Дякую всім, хто прийшли. Це дуже приємно завжди бачити, що в аудиторії як мінімум вдвічі більше людей, ніж з цього боку. І це дуже приємно для мене, особливо тому, що я, власне, думала, що я дуже люблю камерну ситуацію, і, власне, я планувала, що сьогодні буде така от такі жанри, які ми розробили в Центрі візуальної культури, і це жанр візуальної лабораторії. Тобто це якоюсь мірою тут Саша говорив, що філософія – це також і образи, але ми всі знаємо, що це слова і концепції, і абстракції, а образи завжди конкретні. Хоча це не означає, що філософія не має зв'язку з образністю. Верніше, хоча б тому, що я теж закінчила філософію, мене дуже страшно потягнуло від абстракції до конкретних образів, хоча це таке зворотнє коло, яке постійно повертається. От. І, власне, сьогоднішня презентація – це матеріал, над яким я працюю вже кілька років, багато років, і водночас він ще не завершений, тому ніяких висновків не буде. Будуть, я сподіваюся, навпаки, якісь спілкування, я дуже сподіваюся, що якийсь буде з вашого боку фідбек у вигляді питань, думок, як взагалі усього. Тобто я би сподівалася, що це буде така продуктивна для обох сторін співпраця стосовно тематики, яка не є дуже очевидною, не є дуже популярною на сьогодні. Взагалі тема Чорнобиля – це сфера швидше забуття, ніж пам'яті, але цим вона для мене і цікава. Власне, я говоритиму про фільми, як ви бачите з назви, і буду всіляко намагатися не піддаватися на спокусу наративів фільмічних. Тому що, як ви всі добре знаєте з власного досвіду, коли починаєш говорити про фільми, дуже хочеться розказати, про що ж в цьому фільмі, так? І я майже впевнена, що ніхто з вас або більшість з вас не бачили більшості з фільмів, про які я буду говорити, і тим не менше це якраз цей жанр підходу до візуальності, коли ми оминаємо наративну цілісну історію, як, в принципі, конструкт, який є ідеологічним від самого початку і який покликаний подібно до утворень свідомості, якщо ми візьмемо психоаналіз, створювати таку ілюзію цілісності. Те, про що я буду говорити, це окремі фрагменти із цих фільмів, це спосіб подолати цей синтез, цей потік кінематографічний і зупинити ці образи і спробувати отримати якийсь доступ до того, що Вальтер Беньямін називав оптичним несвідомим, або подальші дослідники пропонували інші терміни, щось, що ми можемо назвати соціальним уявним, публічними фантазіями, які існують в соціальному світі, які кінематограф має всі знаряддя для того, щоб ці соціальні фантазії фіксувати, хоча, звичайно, в спотвореній формі і в дещо перетвореній. Це, власне, такий підхід до кіно, який базується, в принципі, на тому, що Фройд зробив в «Тлумаченні сновидінь», він їх, пам'ятаєте, на відміну від синтезу, запропонував аналіз розбивати на фрагменти і кожен фрагмент розглядати окремо. Тому не знаю, наскільки тут у вас досвід перегляду фільмів, історія цього присутня в аудиторії, але спробуйте забути про історії цих фільмів і спробуйте звернути увагу на якусь історію образів, які стоять за цими наративами, на історію образів, які відсилають до того, що я називаю соціальним уявним. Соціальним уявним стосовно Чорнобиля. Ну, власне, перша частина назви «Ядерний спадок», вона ширше за те, що представлено в другій частині за Чорнобиль, він в лапках не випадково, оскільки тут йдеться не стільки про атомну аварію, яка відбулася 26 квітня 1986 року, скільки про цілісний
вірніше, не стільки цілісний, а суперечливий і дуже такий розмивчастий образ, який створився довкола Чорнобиля, який одні з найбільш відомих французьких дослідників, які упорядкували книжку про Чорнобиль, назвали тим, що неможливо виразити. Це те, що неможливо виразити стосовно Чорнобиля, що він більше за щось, що вміщається в наше повсякденне уявлення про суспільство. Оцей от момент я буду намагатися тримати принаймні на фоні, щоб ми пам'ятали, що саме про такий образ Чорнобиля ми будемо говорити. Але ще раз повертаюся до назви. Ядерний спадок це, власне, трохи більше, ніж сам Чорнобиль, який ми, звичайно, отримали в вигляді спадку від Радянського Союзу. Ядерний спадок ще також відсилає до того, про що я не буду говорити сьогодні, але що зараз у всіх на густах – це ядерна зброя. Ви знаєте, що півроку тому ще мало хто пам'ятав, що таке існував Будапештський меморандум, на сьогодні всі про нього дуже добре знають і знають про оцю другу частину відмову України від ядерного статусу і дуже активно дискутують, чи нам треба його цей статус повернути. І я собі дозволю буквально спробую коротко сказати про свою позицію в цьому сенсі. Я вважаю, що звичайно, це чеснота з необхідності, те, що Україна відмовилася від ядерної зброї, але також і Білорусь, і Казахстан, не будемо забувати про це. І це треба перетворити на символ того, що має бути, що треба вимагати від світу. Що замість того, щоб вимагати повернення ядерної зброї, треба вимагати знищення ядерної зброї в усіх країнах і ставити Україну, як і Казахстан і Білорусь, як зразок тих країн, які зробили цей жест, якою б не була ціна. Але це те, про що я не буду говорити сьогодні, але про що ви, може, подумаєте, згадавши про Чорнобиль. Я ще хочу одне технічне зауваження. Я дуже дякую Саші і Антону. Вони будуть технічно допомагати мені робити презентацію, і тому я буду просити їх робити наступний слайд. І зараз просто наступний слайд. Не знаю, чи бачили ви цю статистику. Статистика по Чорнобилю – це дуже цікава річ. Вона міняється залежно від того, яка інституція її проводить. І, звичайно, ця статистика офіційна, але вона теж може бути змінювана. І ми бачимо, що три країни зазвичай позиціонуються як країни, які зазнали найбільшого забруднення внаслідок Чорнобильської аварії. І тут представлено, звичайно, там був цілий спектр радіонуклідів, тут представлений цезіум-137, який набив життя якого 30 років, тобто він в нас в Землі продовжує існувати і ще буде існувати деякий час протягом нашого життя. І ось, як ви бачите, я не знаю, от для вас, наскільки ці цифри нові, чи наскільки вони відомі, наскільки вони для вас очевидні? А що означає процент? А це процент означає кількість території країни, яка забруднена. Тобто в Білорусі це абсолютні цифри, а це відсотки до території. Дякую, Оксана. Дякую. Я скажу для тих, хто не чув. Оксана, це моя студентка, я дуже рада, що вона прийшла сьогодні, сказала своє враження, яке абсолютно відповідає головній думці сьогоднішньої моєї лекції, тому вона одна з найкращих студенток, що власне, це те, що я би хотіла, щоб залишилося, якщо ви все інше забудете про лекцію, що Чорнобиль асоціюється у нас з чимось українським. І так само, точно так само в Білорусі. В Білорусі це Чорнобиль – це виключно білоруська річ. В Росії це дуже цікаво. Я сподіваюся, в мене залишиться часу дійти до Росії, тому що вона йде у нас наостанок.
Але, забігаючи наперед, в Росії він теж вважається російським. Хоча там є нюанси. Але, як ви бачите, рівень забруднення, ці три країни згадуються разом, але рівень забруднення дуже відрізняється. В Росії, де по абсолютним цифрам найбільша територія забруднена, це 0,3% і не випадково російські, в принципі, світ не сильно переймається Чорнобилем, хоча там, де він згадується, він, звичайно ж, російське явище. От Україна 14% і Білорусь 23% території, а насправді, тому що в Білорусі була трохи інша ситуація, ніж в Україні в кінці 80-х, на початку 90-х, насправді забруднення вважається значно більшим, тільки офіційно там інформація вирізала. І, власне, оця теза, яку Оксана мені допомогла сформулювати, основна теза сьогодні цієї моєї презентації полягає в тому, що відбувається щось, що ми можемо назвати націоналізацією Чорнобиля. Кожна країна вважає Чорнобиль і зону, яка насправді об'єднує три країни, тим, що дослідниця Чорнобиля Сара Філіпс назвала кільцем сорому. Це зона, яка позначає сумні наслідки діяльності людства, і навіть не просто сумні, а трагічні. Ці три країни, вони, їх три, що насправді для мене теж свого часу було велике відкриття, тому що за інерцією я вважала, що Чорнобиль – це, звичайно ж, Україна. Та? Чорнобиль дорівнює Україні. І другий момент – це те, що в кожній країні фактично відбувається оця націоналізація Чорнобиля. Ми в цьому сенсі з вами не є чимось винятковим. Та сама ситуація в Білорусі. Але ще один нюанс, який, можливо, ви помітили, полягає в тому, що я поставила Білорусь першою в цій таблиці. І це не тому, що вона зазнала найбільшого, не тільки тому, що вона зазнала найбільшого забруднення, але тому, що багато деяких дослідників вказують, що і в світовій спільноті Білорусь все ще залишається в тіні України. І, власне, от такий порядок побудови структури цієї таблиці, а також і сьогоднішньої лекції, буде спробою віддати цей символічний борг Білорусі, тому що Білорусь дійсно опинилася в ситуації, де вона мало того, що забрала на себе всі токсичні відходи, але вона позбавлена образу цього Чорнобильського. Хоча вона, звичайно, не зовсім позбавлена, але я вважаю, що саме в цій ситуації рахувати потрібно, рахувати жертви потрібно, і треба всіляко розуміти, що Білорусь – це країна Чорнобиля, якщо ми взагалі про це можемо говорити. Саша, будь ласка, наступний кадр. Це, я розумію, що там ті, хто в кінці мало що бачить, але це карта просто, я не буду навіть багато про це говорити, це забруднення цезію, ось Україна, Білорусь, Росія. І просто, мабуть, як візуальний образ, він забувся в вас, забувся в ваш за ці 25 років. Наступний кадр. Власне, зразком цього процесу націоналізації я вам запропоную як вигляді зразка цього процесу дві цитати. Це одразу попереджаю єдиний текст, який буде, все далі буде простіше, вам не доведеться читати, і далі будуть переважно зображення, але все ж таки я хотіла би, щоб ви прочитали ці цитати. Це можна наступний кадр. Не так важливо, хто їх сказав. Головне, що одна цитата білоруська, друга українська, різниця між ними 10 років. От, і я би хотіла, щоб ця симетричність, ідеальна симетричність між висловлюваннями цих двох людей, причетних своєю діяльністю до Чорнобиля, вам послужило як приклад того, яким чином цей процес націоналізації відбувається. Він різний, але він дуже характерно проявляється в цих цитатах. Наступний кадр. Білоруська цитата.
прочитала? Наступна українська. Ми бачимо, що відмінність тут є. Та може хтось з вас хоче вступити в взяти слово і запропонувати свою версію відмінності цих підходів, тому що мені цікаво ваше бачення теж дуже. Ну так, це... Що можна показати, як ми це додала, а не просто, що ми вільні Мені здається, наприклад, білоруська собака, вона сприймає розробку вже як перемогу, тому що після цього світ знає, що це білоруська. А тут нам поки мова, це все залежить від нас, як ми просто знаємо. Ну, тобто, одна відповідь для тих, хто не чув, що, коротше, і друга відповідь стосується того, чи який настрій, оптимістичний, позитивний, позитивна оцінка чи негативна Чорнобиля, це дійсно дуже... Націоналізація Чорнобиля відбувається, з іншого боку, коли ми подивимося, яким чином він відбувається, немає нічого, що було б білоруським або українським в цьому процесі націоналізації. Він насправді є універсальним, він може бути забарвлений позитивно, може бути негативно, але насправді в обох варіантах там є і позитивне, і негативне в обох. Тобто це завжди якась амбівалентність стосовно Чорнобиля. І власне, ці цитати ще демонструють дуже поширений, дуже важливий момент стосовно Чорнобиля, який сприймається як, ну, особливо в першій цитаті, де говориться про жильців, про службу, як якийсь такий перверсивний скарб національний, який, ну, власне, є формою, хоча й травматичного, але капіталу нації. Так? І оця форма націоналізації чи капіталізації цієї колективної травми, вона характерна як для України, так і для Білорусі, проявляється... Там все складніше. Там все складніше, і я приберігаю якраз це під кінець, так що вам доведеться почекати. Але на цьому... Ну, як я обіцяла, це дві останні цитати. На жаль, російської такої ж красивої симетричної цитати мені не вдалося знайти. Тому ми поки що говоримо про Білорусь, Україну. І, власне, зараз ми переходимо до наступного слайду. І, власне, тут починається вже більш лабораторна робота. І стосується воно, як всяка лабораторна робота, це швидше питання, ніж відповідь. Так, як іде з націоналізацією Чорнобиля в кіно? Тобто, якщо на рівні дискурсу ця націоналізація досить помітна, так, то як на рівні візуальної мови? І, власне, не стільки навіть візуальної мови, скільки цієї специфічної інституції, якою є кіно, яка інституція, яка дуже тісно пов'язана з крупним капіталом, яка виносить на поверхню соціальної свідомості тільки дуже вибіркові ідеї, так і створює відповідні специфічні образи суспільства. Ну, власне, тут можна вже сказати про Росію, що один і немаловажливий момент
гегемонії російської версії Чорнобиля полягає в тому, що всі ці фільми, про які я буду говорити, а це білоруські, українські і російські фільми, були, знімалися російською мовою. Ми знаємо, що це, власне, інше велике питання мовної політики, але тут ми просто зупинимося на тому, що відбувалася така певна лінгвістична прозорість російської мови, як мови, якою говорять про подію такого масштабу, як Чорнобиль, як в білоруському, так і в українському, само собою, в російському кіно. Ну, ми знаємо, що ця універсальність російської мови має ще інший прояв – це те, що в англійській мові, також в усіх інших світових мовах, Чорнобиль вважається правильне його написання в російській транскрипції – Чорнобиль. Тоді, як ми можемо сказати, що насправді Чорнобиль знаходиться в Україні, топографічно було б правильно називати його по-українськи – Чорнобиль. Так? На цій полі триває автобусниця Кирилі Потанівна. Хто може? Ваш останній шанс. Добре. Повертаючись до англійської мови і Чорнобиля, ми можемо також сказати, що давайте виберемо Білорусь як найбільшу жертву Чорнобилю і будемо вживати білоруський варіант, а білоруською – Чорнобиль. Тобто, насправді, навіть на рівні мови, навіть на рівні слова і транскрипції відбуваються певні ідеологічні конструкції, і ми про це можемо пам'ятати. Але більше того, і це я просто скажу, не буду вам показувати, тому що час спливає з жорстокістю. В усіх фільмах, які знімалися в Україні і в Білорусі, а також в фільмах в Росії, крім мовної складової, є ще такі вкраплені в сюжет фільму національні маркери. І всі ці маркери російські. В першому білоруському фільмі говорять про руську земельку, яку треба захищати. В українському фільмі говорять про руського чоловіка, який тільки під тиском катастрофи готовий щось змінювати. В другому українському фільмі говорять про руську дівчинку, яка з Прип'яті. Ну і не знаю навіть, ну я думаю, що нам тут в ситуації мистецького арсеналу ви можете пробачити вульгарність, але в останньому російському фільмі говорять про руський хуй. Це в них такий маркер національності. Тобто скрізь усю цю історію Чорнобиля кінематографічно проходять оці маркери національності, навіть в таких непристойних формах, яких вони проявилися, але це така жартівлива форма в російському кіно. Далі я прошу наступний кадр. Я знаю, що там здалеку вам нічого не видно, я перевіряла, але, на жаль, це вже було пізно щось змінювати. Це таблиця, з якою ви будете знайомитися, вона буде повертатися, тобто у вас буде час її роздивитися. Але я буквально в двох словах поясню, що тут, особливо для тих, хто там нічого не бачить. Колонки «Білорусь, Україна, Росія» і інші – це нові фільми Франції і Сполучені Штати. Я про них взагалі говорити вже точно не буду, бо часу немає. Що тут цікаво з українськими і білоруськими фільмами? Цікаво те, що хоча ніякого співробітництва між Україною і Білоруссю немає, ці фільми виходили абсолютно симетрично в 90-му році і в 2005-му і 2006-му, ну, тобто до 5-ї, до 20-ї річниці Чорнобиля. Тобто, власне, цікаво тут, і я тільки ставлю це питання, на нього в мене відповіді немає, прослідити, чому саме ці роки були вибрані спонтанно, але суголосно українською, білоруською сторотою. Ну, щодо цього 90-го року, це зрозуміло, тому що між 89-м і 91-м припадає найбільший пік інтересу до Чорнобиля. А в 89-му були надруковані ці карти забруднення цезієм-137, які ви бачили на початку.
почалися нові урядові комісії, які розслідували всі причини Чорнобиля. Була маса публікацій, була маса художніх творів і так далі, і так далі. І ці фільми, документальних фільмів, і оці фільми «Вовки в зоні» в Білорусі і «Розпад в Україні», вони були такою на вершині цієї всієї діяльності соціальної пам'яті і соціального осмислення стосовно Чорнобиля. Вони стали таким своєрідним піком, тому що масова аудиторія, яка є в ігровому кіно, вона, власне, виносить на поверхню такі вже кліше або якісь дозрілі плоди соціального несвідомого. Чому був сплеск інтересу до Чорнобиля в 2005-2006 роках, мені важче сказати, але ці фільми, вони швидше свідчать не стільки про сплеск інтересу, скільки про його згасання. Тому вони ще більш парадоксальні, їхня поява, тому що це фільми, які демонструють відсутність пам'яті або деградацію пам'яті, а не її присутність чи розвиток. Я сподіваюся встигнути вам про це розказати. І нарешті російська колонка. Я думаю, що ми встигнемо поговорити лише про тільки про фактично перший фільм про Чорнобиль, який був знятий в Росії. Це фільм «Невинна субота» 2011 року. Але буквально кілька слів згадаю про цю частину колонки. В 90-х роках, послідовно 91-й, 92-й, 93-й, 94-й, було випущено 4 російських фільми, які розповідали про якусь абстрактну, заражену радіацію, небезпечну зону, куди потрапляли персонажі. І якщо в мене залишиться час, я спробую більше розвинути власне цю сторону перед історією російського кіно про Чорнобиль. Так, дякую, наступне. Ну, власне, тепер піде легше, тому що далі підуть структура нашої розмови буде дуже проста. Наполягатиме в тому, що ми будемо слідувати за фільмами, які були зроблені про Чорнобиль. І, власне, ми починаємо з білоруського кіно і далі, скільки встигнемо. У нас не так багато часу. Отже, «Вовки в зоні» – фільм, можна наступний кадр, який ось це титр до цього фільму, стилістика 90-х, хто пам'ятає її, вона тут дуже чітко вгадується. Більше того, це такий жанр, який був дуже специфічний саме для 90-х років, початку 90-х радянського і пострадянського періоду, жанр бойовик. Дуже специфічно радянсько-пострадянський бойовик, де є частини такого ще дуже радянського дискурсу, є частини запозичення з Голлівуду, є частини такого авторського кіно. І тут є відсилки до Тарковського дуже сильні. От, власне, ми це швиденько зараз провертаємо, наступний кадр. Можливо, хтось пам'ятає з вас, особливо старшого покоління. Це головний герой фільму білоруського Йозас Кіселюс. Він був знаменитий культове обличчя радянського кіно пізнього, завдяки своїй ролі в фільмі Алоїза Бренча «Довга дорога в дютах». Там в мене навіть є його далі портрет з цього фільму, але це не він, це його напарник. І, власне, це історія цього фільму, я знаю, що я намагаюся уникати спокуси розказувати історію, але в двох словах вони представляють тут таку голівудську пару «good cop, bad cop», зрозуміло, хто «bad». І вони, власне, весь фільм – це історія того, як вони співпрацюють для того, щоб покарати, а насправді Бет Коп має ідею, власне, такого більш рекетирського характеру, покарати головного начальника в маленькому містечку біля зони, який торгує забрудненими речами. Ця тема для Білорусі дуже важка і характерна. Власне, вона і в другому фільмі повторюється. Це пористість кордонів між зоною і життям, коли забруднені речі повертаються в обіг. Власне, це до цього історія, але я не буду про цю історію розповідати, більше наступний кадр. Власне, зосереджуся більше на цьому персонажі. Він
колишні міліціонери, він в культовий радянський актор, який опинився в фільмі, де він має битися, от, але він переважно не б'ється, зберігає такий дуже задумливий вираз обличчя, ще дуже радянський тип акторської школи. І, власне, він демонструє це переживання щодо трагедії, яка відбувається. Паралельно він і зазнає якихось дивних мутацій уже голівудського зразка. Зараз, мабуть, буде наступний кадр. Це його роль 10 років перед тим, яка принесла йому радянську любов усіх жінок. Це така мелодрама була, яка була дуже популярна в радянський час. Довге дорога до них, ще один кадр. Ось, власне, цей радянський фетиш. І наступний кадр – це, власне, те, що він в фільмі «Вовки в зоні», як він трансформується. До речі, це його остання роль. І він загинув, тому що в наступному році не дочекався з прем'єри. Наступний кадр – це ще один показник жанру цього фільму. І наступний кадр, і тут паралельно з цими такими радянськими ще уявленнями про фільм жахів, які трансформуються в якісь такі дуже специфічні, аутентичні пострадянські образи, ми бачимо в цьому фільмі прямі відсилки до Тарковського, який тут впізнається наступний кадр 1 і 2. Ось всі пам'ятають жертвоприношення. І наступний кадр, і це останній кадр цього фільму, який на якому я би хотіла зосередитися і зупинитися трохи довше, тому що, власне, цей кадр, він демонструє те, що можна було б назвати таким фантазматичним пейзажем, який визначає весь цей ідею цього фільму. Це таке передсмертне бачення головного героя, який побив всіх поганих хлопців, але теж мусить загинути. І, власне, його бачення полягає в тому, що ось є земля, і якась така рустикальна фантазія єдності з землею. Ми бачимо хрест на задньому тлі. І зараз і закадровий голос говорить про те, що ось як погано, коли людина від'єднується від Бога. І оце, власне, такий фінал цього першого білоруського фільму. І зараз ми переходимо, це кадр з другого білоруського фільму, який був знятий 15 років після того. І що цікаво, що відтворюється оцей такий іконічний образ фантазматичного пейзажу, який визначає, так би мовити, ситуацію мрії головного героя в першому фільмі. В цьому фільмі це вже просто місце дії фільму. Головний герой проїжджає в зону, і він цілком, ця постановка цілком реальна. Більше того, це десь уже під кінець фільму, де я відбувається, ми відрізаємо весь початок, тому що фільм найслабший з усіх, і він знятий в жанрі телевізійних серіалів, але тим не менше там є такі згусточки соціально несвідомого, які роблять його цікавим. Наступний кадр. Це фільм, про який я щойно говорила, називається «Я пам'ятаю», хоча насправді назва цього фільму мала би бути «Я забув» або «Я не пам'ятаю», тому що це фільм про те, як пам'ять зникає, пам'ять про колективну травму. Наступний кадр. Просто показую, що ми зараз знаходимося тут, так? Ми розглядаємо цей наступний кадр. Важливо тут ви бачите, це головний герой і другорядний персонаж. Важливо тут сказати, що головний герой це вже не колишній поліцейський, не активний діяч, а він художник. І вся історія про те, як він перебуває в депресії, і він якось незрозуміло хворий на якісь незрозумілу пов'язану з радіацією хворобу, але зрештою вся історія полягає в тому, що ця хвороба є абсолютно вигаданою, тому що як тільки він потрапляє в зону, він зразу відчуває себе дуже сильним, сповненим енергії, всі хвороби, всі страждання зникають, і він відкриває для себе нове життя. І, власне, це така найбільш непереконлива частина фільму, але вона, звичайно, там необхідна, тому що фільм офіційний, зроблений на держзамовлення, він має ілюструвати
концепцію Лукашенка про необхідність ревіталізації зони. Ви знаєте, це одна з його найбільш таких ключових тез в його політиці. Наступний кадр. Ну, а власне, це дуже подібний на Лукашенка персонаж у фільмі, який пояснює художнику з дуже характерним вибором і всім, що ось в зоні добре, що ось вони, само село, це насправді майбутні святі. Тому художник, а там на задньому тлі будується церква, що художник, який залишається розписувати цю церкву, він може малювати ікони з цих от старців, які там живуть в цій зоні і будують цю церкву, тому що вони справді як святі, і ніякого гріха в цьому не буде. Тобто дуже така відкрита метафора служби художника державі, але з такими квазісталінським обожненням і іконотворенням героїв. Це все вм'ято в останні 10 хвилин фільму. І дуже-дуже не переконувало в ньому, але воно в ньому існує, і це робить його дуже і дуже цікавим. Ну і наступне, це вже останні кадри фільму. Вони ще зняті крізь монокль, тобто це такі в розпливчато приторних тонах здійснення мрії. І от він в зоні, цей художник малює наступний кадр. І малює він не кого іншого, як його свою наречену з дитиною, яка теж в зоні. Вони там плодяться і демонструють щасливе майбутнє проєктів Лукашенка. Так, там. І власне, це теж характерна деталь шрифт, який використаний на заголовку фільму з такими зглаженими ретро-радянськими кутами. Да, і наступний кадр, нагадаємо, 90-ті роки, які шрифти. Ці шрифти, вони вже на рівні, тобто іноді достатньо подивитися заголовок фільму, щоб зрозуміти, про що цей фільм. І, власне, що відбувається в драмі між цими двома шрифтами, це втрата критичної позиції, повна втрата критичної позиції стосовно Чорнобиля, стосовно соціальної ситуації, стосовно взагалі існування будь-яких загроз і те, що можна було б назвати деградацією пам'яті про Чорнобиль. Що може, зрештою, не виправдовуючи Лукашенка, цілком природний процес, але це трохи виходить за межі сьогоднішньої розмови. Але між цими двома фільмами, першим і другим білоруським, є дві такі інтертекстуальні зв'язки, які мене дуже інтригують. Вони дуже символічно навантажені, і я вам зараз їх покажу. Перше стосується паралельної лінії. Поруч з головним героєм є ще лінія таких другорядних персонажів. От, власне, в сфері цих другорядних персонажів насправді розгортається ціла драма історичної пам'яті і її заперечення. І, власне, дуже коротко я зараз спробую це продемонструвати. Йдеться про персонажа по імені Катерина, яка з'являється в обох фільмах. Вона в обох фільмах блондинка і, що більше важливо, вона говорить в обох фільмах одну і ту саму фразу. Дуже ключовий момент самого фільму. Коли її запитують, звичайно, ситуація в самому запитанні відрізняється, але коли її запитують про те, от що вона робить в своєму житті, вона відповідає фразою. Ця фраза дослідно повторюється в обох фільмах. Спробуйте ви прожити на зарплату медсестри. Але тепер ви подивитеся, як виглядають ці дві Катерини. Будь ласка. Це перша Катерина. Катерина фільму 90-х років. Це нічні зйомки, вона, як правило, з'являється вночі. Це дія відбувається в зоні, вони знайшли там пляшку горілки, в неї сигарета і заражена радіацією хутро, яке вони там знайшли. І взагалі ця Катерина – це такий потяг до смерті Білорусі, тому що вона, хоча вона демонструє своє оголене тіло кілька разів на екрані, і хоча вона дуже сексуально і така чуттєва жінка, яка демонструє це на кожному кроці. Ми пам'ятаємо, 90-ті роки – це вибух тілесності.
От, але вона залишається чистою і непродажною. Вона їй пропонують приєднатися до сильнішого самця, так би мовити, і вона каже, що ні, моя душа залишиться чистою, вона нікому не достанеться. І зрештою кінець цієї Катерини дуже сумний, і її випадково застрелює її друг. Наступна Катерина. Ви її вже бачили. Це Катерина Лукашенко, яка вдягається дуже скромно і за сільською модою, яка наголошує на тому, що вона тільки в першу шлюбну ніч буде займатися сексом, а так ні-ні, це буквально її цитата. Але тим не менше, ця Катерина виявляється дуже відкритою до самопродажу, і зрештою в фільмі настає такий момент, його дуже довго пояснювати, вам доведеться повірити мені на слово, коли вона буквально підходить до цього героя, який демонструє фалічний образ владного самця, вона підходить йому і прямо каже: купи мені, мені потрібні гроші, купи мене, і я от готова продати себе. Тобто це така Білорусь Лукашенка, невинна назовні і продажна, дуже цинічна всередині. Але що цікаво, це знову ж таки цей зв'язок створюється таким от буквально дослівним повтором фрази, яка знову ж таки стосується жіночої праці і грошей. Ну і тут наступні два кадри – це, власне, той фалічний самець, який в другому фільмі називається ще й Варигою. Це от він в першому фільмі, це він в другому фільмі. Теж не випадково, там візуальний тип цього персонажа теж повторюється з фільму у фільм. Так. Ну, проблема в тому, що ми вже пройшли майже дві третини мого часу і лише третини моєї презентації, тому я можу тільки сказати, що те, що не встигнемо, я планую це опублікувати у вигляді статті, тому, будь ласка, якщо вас це заінтригує, звертайтеся, але я все ж таки ще заберу хвилин, може, 15, так, або 20, і заберу ваші уваги і продовжу трохи хоча б до українського. Отже, концепція геотіла, вона має довгу академічну історію, але я надаю перевагу зараз про неї не говорити, просто подивимося, про що йдеться. Давайте наступний кадр. Власне, я вже вам розповідала про значення цього образу. Наступний кадр і значення цього. І, власне, це теж другий білоруський фільм «Вдруковування тіла людини в тіло землі». Так, це я тут планувала дуже довго розвинути академічну історію цього поняття, але вирішила відмовитися від цього. Наступний кадр. Тут не дуже добре видно, але це третя версія цього геотіла, вже іронічна. І це версія українська. Знову ж таки, я не хочу сказати, що в цьому є щось українське. Вона могла б, мабуть, з'явитися в Білорусі теж, але для тих, хто не бачить, а взагалі видно, що тут на цьому зображенні люди тут, так? Да, це земля, яка позбавлена, обділена романтичним таким димкою, яка була на попередніх картинах. І це один з перших кадрів українського фільму 90-х років, який пропонує таку іронічну, абсурдистську версію землі і її тіла, де ми бачимо несумісність віків, та, в одному образі. Наступний кадр. Розпад. Ми зараз знаходимося тут, ми переходимо до України, і ми бачимо, що український варіант 90-х, який теж подібно до білоруського є критичним, є соціально критичним і є дуже вкорінений в конкретні історичні спогади про Чорнобиль. Він, мабуть, один з найкращих фільмів в цьому
в цьому списку, хоча я вважаю найкращий. І наскільки я знаю, Стас казав, що студія Довженко планує, вірніше центр Довженко планує навіть випустити цей фільм оцифрований. Так, так що хто не бачив цей фільм, я майже впевнена, що ви його не бачили, у вас скоро буде шанс його подивитися наступним. Це титр фільму «Розпад» і ще наступний. І це одразу ж метафора, яка за ним стоїть. Ми всі знаємо наш паровоз, історію. І ця візуальна метафора зчитувалася дуже чітко, що розпад – це розпад соціальної системи, не тільки хімічної і фізичної. Наступний. Власне, білий кадр, якщо можна попередній. Фільм «Розпад» дуже складний наративна конструкція, там іде паралельно багато історій, і взагалі про цей фільм можна писати книжки окремі, я вважаю. Але тому я вийшла з цієї ситуації, щоб згадати про цей фільм і, можливо, якось навіть вас зацікавити, пошукати його в інтернеті. Я вибрала два маленьких епізоди з цього фільму, ми їх просто мовчки проглянемо. Подивимося просто на якість візуальної фактури цього фільму. Перший епізод стосується... Перший епізод – це просто проїзд по Хрещатику і площі тодішньої Ленінського комсомолу. І з, я думаю, для вас це буде просто ностальгійно побачити, як це виглядало ну, насправді в 90-му році, але передбачалося в 86-му році, і вони насправді тоді не сильно змінилися. А другий епізод – це теж дуже актуальний на сьогодні епізод такого карикатури на колективний оргазм протестувальників, верніше демонстрантів, які демонстрували ентузіазм стосовно всього радянської, в тому числі радянської радіації, тут відомо анекдоту. Ці два епізоди для мене вони найбільше характеризують цей фільм і дадуть вам принаймні уявлення про те, про що як він виглядає. Тепер можна пролистувати буквально один за одним кадри. Ви пам'ятаєте, можливо, а може не пам'ятаєте, що в 86-му році також була вологонка миру. І, мабуть, з тих пір. Так, ми в цьому не зупиняємося. Мабуть, з тих пір пам'ятник Дружби народів почав називатись пам'ятником загиблим велосипедистам, тому що велосипедисти їхали по Києву під дуже сильною радіацією, під дуже сильними фонами. І це у фільмі використовується як постійний прийом такого телебачення, яке демонструє вологонку, як промивання мізків людей в той час, коли в місті відбувається катастрофічна екологічна ситуація. Наступний. Ну і це наступний, можна далі йти, епізод ентузіазму радянських людей. Можна гортати. На цьому з розпадом ми майже попрощалися, хоча я його ще згадаю кілька разів, тому що цей фільм визначив фактично парадигму бачення в художніх фільмах того, як має бути Чорнобиль. І, власне, в мене для цього є навіть аргументи, але не знаю, що ми їх до них дійдемо. Зараз ми переходимо до другого українського фільму «Аврора», який насправді себе проголошував першим українським фільмом про Чорнобиль. Якщо хтось... А, до речі, цей фільм, це, мабуть, найбільш ймовірно, що ви бачили. Хто бачив? В школах показували, так? Ага. І, мабуть, вам казали, що це перший фільм про Чорнобиль, так? Насправді, як ви бачите, це другий фільм український і далеко не перший, навіть не другий в світі. Фільм про Чорнобиль і важливо... Можна переключити? Так, це ми знаходимося ось тут. Можна тут зупинитися. Важливо підкреслити, що відбувається радикальна трансформація головного героя. Для мене це найважливіша трансформація від першого українського фільму до другого, тому що в першому українському фільмі
Герой це, ви його не бачили, але це журналіст, який намагається розказати правду про Чорнобиль, йому нічого не вдається. Але під кінець він фактично платить за це бажання розказати правду своїм безумством, дезінтеграцією своєї особистості або ідентичності. Що відбувається в другому фільмі про Чорнобиль? Герой стає маленькою дівчинкою, яка не може нести жодної відповідальності за те, що відбувається, може бути тільки жертвою того, що відбувається довкола. Тобто фактично виходить, що колективне его, в даному випадку українців, воно трансформувалося від дорослого чоловіка, який може приймати рішення і нести відповідальність, до інфантильного персонажа, який, звичайно, є тільки жертвою. Це, мабуть, одна з найбільш драматичних трансформацій, крім цієї деградації пам'яті, яка, ну, в фільмі дуже багато фактичних неточностей, це все детально дискутувалося людьми, які про це все знали. Але, крім того, що цей фільм не визнає, що був ще один фільм до того, він використовує одну з ключових тем фільму «Розпад». Власне, далі, якщо я не помиляюся, далі ми гортаємо про кадри з фільму, які я поки що не буду коментувати. Особливо є шанс, що ви бачили цей фільм далі. Власне, це оця тема сироти, а головна героїна Аврори – це сирота. З будинку, який насправді не існує, не існував в Прип'яті, а в фільмі він існує. Цей мотив взятий з першого фільму про Чорнобиль, українського «Розпад». Зараз ви це побачите. Ось це Аврора, і ось далі епізод, в якому з'являється далі. Це політ вертольотом журналіста із фільму, головного героя фільму, який бачить внизу в Прип'яті цю дитину з дуже показовими лисинами на голові, далі, який пише в небо послання своїй мамі, і далі тікає і скручується калачиком біля свого закритої квартири в Прип'яті. І, власне, на цьому цей хлопчик більше не з'являється в фільмі, залишається така якась, показувати смерть дитини в фільмах заборонено ще з часів Хічкока, і це завжди карається глядачами. От, і в цьому цей епізод він запам'ятовувався глядачами 90-х років як найстрашніший епізод фільму, де вони переживали справді, як же це так, можливо, наступний кадр це дитина, яка помирає. І, власне, Аврора, це використання цього мотиву і водночас така капіталізація на цьому мотиві, тому що на відміну від дитина, яка помирає в першому українському фільмі «Аврора», вона теж помирає в кінці, але це тільки в кінці, вона досягає всіх своїх мрій, а її мрія полягає в тому, щоб стати балериною немало небагато, і її забирають в Сполучені Штати, там, де вона зустрічає свого кумира, який таки визнає її таланти. Тобто, якщо для дитини 90-х Чорнобиль – це закриті двері і кінець життя, то для дитини через 15 років це навпаки двері, вікно в Європу, та двері, які відкриваються перед нею для того, щоб реалізувати те, що і так ще для неї неможливо було реалізувати. Ну і це вже буде останній епізод. Ми так і не дійшли до російського фільму, але тим не менше, це ще один перегук перегук із фільмом «Розпад», який полягає в появі такого персонажа, вдягненого у специфічний костюм з метеликом, можливо, наступний раз. В «Аврорі» його грав, знаєте, комічний персонаж, брат Джулії Робертс, якого звали Ерік Робертс, якого ніхто не знає, але якого сестра Джулія Робертс, і це була найбільша зірка цього фільму. Ви бачите його наряд, наступний. Ви впізнаєте Горбунова, він зіграв там епізодичну роль теж такого загадкового персонажа, який насправді все може влаштувати, тому що брат Джулії Робертс грав продюсера, який приносить гроші і всі такі речі. В «Розпаді» персонаж Горбунова, його звати Шурік, теж дуже характерний для радянського світу і знакове ім'я. І цей Шурік, він втілює
те, що можна було б назвати гість з майбутнього. Це такий капіталізм, який приходить і говорить незрозумілими рухами. Ніхто ще не знає, що він хоче сказати, але цей Шурик, він може все дістати, все організувати і так далі. І він говорить такою мовою тіла, яка лякає, водночас притягується, мова тіла. Ну, тут я жалію, що я не включила епізод з брейкдансом, який виконує Горбунов, але насправді дуже вражаюче, особливо до 90-х років, так що раджу вам цей фільм подивитися. Ну і для продовження історія не закінчується, ви бачили, таблиця значно більша, я всіх відсилаю до статті моєї, яка на цю тему вийде ближче до річниці Чорнобиля. І на цьому завершую, і буду дуже вдячна, якщо будуть якісь питання, коментарі і відповіді. Або, якщо ви будете мовчати, я можу продовжувати. Я тоді заважаю. Да. Ось ми будемо 26 квітня, якраз в річницю вибуху на ЧАЕС, показувати в Славутичі підбірку коротких метрів про Чорнобиль, такий best-of. І ну, там буде ось один фільм, відібрав Станіслав Мензелевський, мікрофон, тому я навіть не знаю, чи це, можливо, є перший український фільм, а другий буде «Розпад», а третій буде «Аврора». Просто він документальний, він ще радянський, але він дуже повноцінний, дуже кінематографічний такий артефакт. І от далі до 2000-х, і там буде дуже цікава французька анімація. Я, на жаль, симптоматично забула, як її звати, але це такі дуже відомі образи триголових дітей. І ось західна уява і якийсь еротизм цього місця, як забороненого місця, як такого no place. Це теж цікаво, я не знаю, може в тебе просто є якісь паралелі, чи ти на такий рівень аналізу вже виходила? Надя, от чудово, крім реклами, ще й перетворила на запитання. Дякую. Я тільки хочу сказати, що в цій таблиці це тільки ігрові фільми, тому що якби я тут вписала документальні, то тут дуже було б все завантажено, і насправді їх дуже багато, тому йдеться про ігрові фільми, і їх насправді на Заході небагато. Тут включені два, французький, і це 2010-ті, французький «Земля забуття» і американський «Чорнобильські щоденники». Є ще один фільм, який я дуже люблю, який я не включила в цю таблицю. Це шведський фільм, який називається «Контейнер», який ну, можна було б віднести до художніх фільмів. Але цей фільм, він знятий був у 2006 році, тобто він на цій лінійці у нас знаходиться. Це фільм, в якому, мабуть, найбільш кінематографічно сильно передано, що означає пережити Чорнобиль на власних зубах через авангардні образи. Там історія фактично відсутня, як така, там йдеться ну, фактично така міфічна ситуація, де внутрішнє і зовнішнє взагалі не розрізняється між собою, і там головний персонаж, у якого депресія, і який відчуває, що в нього всередині живе китайська маленька жінка, потім вона з'являється, і вони ходять по зоні, а потім вони знаходяться в квартирі, де багато різних речей, і все це більше не тривимірне, а двовимірне зображення. І фактично ну, цей фільм, його дуже важко дивитися, він дуже складний емоційно, але якщо от вибрати з усього, що було знято про Чорнобиль, і не лише про Чорнобиль, але про
травматичний досвід, то травматичний досвід Чорнобиля найбільше схоплений саме в цьому авангардному фільмі, який називається «Контейнер невипадково», тому що він насправді грає з чорнобильською темою, але там немає в фільмі жодних цих от кліше-образів, як от «Чортове колесо», «Атомний блок», взагалі немає ніяких структур. І саме через те, що немає цих впізнаваних образів і структур, це такий аморфний досвід розпаду, він найбільше саме в такому авангардному ключі передається. Але це все за рамками цієї теми. Поки що, з точки зору мистецької обробки цієї теми, як на мене, хоч це і не патріотично, але я вважаю, що найкраще досягнення – це саме російський фільм. Фільм Олександра Мендадзе «Невинна субота». Він в плані, зберігаючи наративні структури, він підійшов до цієї тематики, мабуть, найбільш кінематографічно вишукано. Хоча «Розпад» – це на друге місце, це теж дуже цікавий фільм, він такий несе ауру 90-х років, таку специфічну пізньорадянську візуальність, дуже відрізняється від того, як ми пам'ятаємо його сьогодні. Ще є такий фільм, він мені не подобається, ну, з точки зору глядацької, але він дуже цікавий за сценарієм. Це просто рання робота білоруської режисерки Тарії Жук, яка зараз живе у Штатах. Але вона, по-моєму, його знімала ще в Білорусі. Це короткий метр про те, як чоловік і жінка вирішують переїхати з міста в зону. І цей сюжет, він такий дуже трагічно закінчується, їх, коротше, кидають на бабло, в них відбирають квартиру, але він дивиться, він ставить проблему Чорнобиля в якийсь соціальний контекст, і там от мені дуже подобається, що є якісь зародки соціально-економічного підходу. І ось я думаю, що, ну, я не знаю, чи він відомий взагалі широко, він був на молодості, він 10-го року, теж його цікаво було включити, і це саме білоруський фільм, вона білоруська, тобто... Ну, це дуже дякую. Тобто я впевнена, що тут це такий кістяк. Я більше того навіть знаю, що є один білоруський повнометражний фільм, який мені не вдалося ніяк заполучити, який був знятий теж в 90-ті роки, і він взагалі принципово міняє всю схему, все виглядає зовсім інакше, ну, з того, що я можу про цей фільм дізнатися. Але, тобто це все робоча схема, але давайте я підсумую. Ідея полягає в тому, що фактично відбувається на піку пам'яті про Чорнобиль, відбувається така синхронність українського і білоруського кіно, і потім на піку занепаду пам'яті про Чорнобиль теж відбувається синхронність українського і білоруського кіно. І що найбільш вражаюче, що найбільша подібність між ними – це те, що вони в упор не бачать один одного. Тобто білоруське кіно – це тільки білорусь, українське кіно – це тільки Україна. Росія – це зовсім інша історія, але це вже теж зовсім інша історія. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, але ви не хочете задавати їх в аудиторії, ви можете підійти до мене і задати їх особисто. Ще раз всім дуже дякую. Дуже дякую організаторам.